Останній робочий день тижня. Підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва, тож далі коротко про головні теми випуску. Прем'єр на Закарпатті, робочий візит, конкурс на перевезення, популярні маршрути, змішані бойові мистецтва, чемпіонат України, аномальна весна, коли чекати дощу. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман прибув з робочим візитом на Закарпаття. Які об'єкти інфраструктури та соціальної сфери відвідав глава уряду, дивіться в матеріалі моїх колег. Дуже приємно. Дай 5. Ні, вона не плакала. Дай. Така дівчинка, да. Каже, дай Боже нам здоров'я, миру і спокою. Найкращий цьок. Вулицями Ужгорода пройшла делегація на чолі з прем'єр-міністром України, крокували православною набережною, оглянули розриту Петефі. Побували і на найдовшій липовій алеї Європи. З робочим візитом Володимир Гройсман в Ужгороді вперше. Хочу сказати, що у мене дуже приємні враження. Мета моєї поїздки єдина. Я хочу подивитись на проблеми регіону і зрозуміти, чим я можу допомогти. Для того, щоб регіон був ще сильнішим. Прем'єр не цурався людей, які до нього підходили. Жителів цікавила економічна ситуація в краї та одвічне питання дороги. Займемося дорогами в області, правда. Є над чим працювати, ви праві. Гарного дня і до побачення. Разом з Лілією Гриневич прем'єр навідався і до угорськомовної школи номер 10. В області 118 шкіл з мовами національних меншин, 99 – це з угорською, в тому числі 66 – чисто угорських, 33 – це школи, де викладання здійснюється двомовне. Одна школа, де викладання здійснюється словацькою мовою, одна чисто російська. Продовжують функціонувати двомовні українсько-російські, одна у Мукачеві, Берегово, В'ячеві. Маємо одну унікальну школу, в якій навчання здійснюється трьома мовами. Цьогоріч вперше Кабмін виділив кошти для обладнання кабінетів нової української школи, також класів української мови для шкіл національних меншин. Тож делегація з міністрів оглянула, як освоюються кошти. Учні прем'єра зустрічали танцями. Побували поважні гості й на уроках, зокрема, аби пересвідчитися, що учні знають мову держави, в якій проживають. Хто посеред вас найсміливий? Лісочка, бачу, смілива дуже. Прочитаєш запитання перше? Яке завдання дала мама Люді? Мама Люді дала завдання полити квіт та покормити курей. Сьогодні ми були в цій школі і ми бачили, що діти вільно володіють українською мовою. Це супер класно. І вони повністю також навчаються на мові своєї національної меншини. Це теж є прекрасно. От я вважаю, що ця школа є символом, але також піднімають питання і про те, що є населені пункти, де взагалі ні молодь, ніхто не говорить українською мовою. І це, в принципі, є порушенням прав громадян України. Ми будемо розвивати українську мову, ми будемо все робити для того, щоб національні меншини теж отримали свої можливості для розвитку. Багатокультурність – це наш скарб, це наше надбання. Попрощавшись з учнями школи, згодом Володимир Гройсман відвідав і новостворений ЦНАП на площі Поштовій. Незважаючи на те, що чекали гостей, робота тут тривала у звичному режимі. Доброго дня. Добрий день. Скільки часу ви потратили тут черги? На третій день. Тільки підійшли. Зручно? Зручно. Добре, що зробили таке. Ну так, це правда. Ну а згодом підхід до преси питали прем'єра про процес децентралізації, який в області, як відомо, йде дуже повільно. Зокрема, не через небажання громад об'єднуватись, а через непорозуміння з адміністрацією області. Немає розуміння між всіма гілками влади, саме на цьому рівні області приймається ці рішення. Я слухаю аргументи всіх сторін, і ми будемо ще додатково вивчати всі за і проти. Підміняти рішення ваших органів місцевого самоврядування я не збираюся. Можу тільки сказати єдине, що використовуючи можливості об'єднання, Закарпаття стане сильнішим. І громади будуть достатньо мати фінансових ресурсів для того, щоб розвиватися. Розшифрував і нещодавні правки, які внесли в Раді щодо приватизації державного та комунального майна. Каже, основне завдання змін не у продажі майна, а в залученні інвестицій. Щоб туди прийшли інвестиції, щоб там створили нові робочі місця, більш професійно, більш якісно, з новим технологічним рівнем, щоб виробляли нову українську продукцію, яка буде завойовувати і внутрішні, і зовнішні ринки, щоб Україна стала економічно сильнішою. От в цьому і є сенс проведення публічної приватизації, про яку ми говоримо. Інвестиції в Україну,
і створення сильної економіки. От мета. Підсумовуючи зустріч, прем'єр наголосив, основна мета його візиту – усвідомити першочергові проблеми краю та порозуміти, як може допомогти у вирішенні проблемних питань, зокрема будівництво доріг та розвиток економіки. Пройшовся містом, чудові перші враження, але наголошую на тому, що будуть дуже конкретні питання, над якими ми сьогодні працюємо, і ці питання знайдуть своє вирішення в рішеннях уряду і в підтримці уряду Закарпатської області. Зустріч з пресою була скромною, адже попереду на прем'єра чекали оглядини дорожніх робіт на трасі Київ-Чоп, знайомство з роботою заводу Єврокар та зустріч з інвесторами краю. Про все у подробицях у неділю у підсумковій програмі «7 днів». Впевненим переможцем першого туру наступних президентських виборів, які відбудуться навесні 2019 року, стане лідер Батьківщини Юлія Тимошенко. Про це заявили українські експерти під час прес-конференції «Президентські вибори в Україні. Диспозиція основних політичних сил перед розгортанням кампанії». Більше інформації дивіться далі. В Україні вже говорять про президентські вибори, які відбудуться навесні 2019 року. Експерти оцінюють шанси кандидатів на перемогу та роблять певні висновки. На прес-конференції у Києві під назвою «Президентські вибори в Україні. Диспозиція основних політичних сил перед розгортанням кампанії» аналітичні експерти висловили думку щодо претендентів, які вийдуть у другий тур президентських виборів. Впевненим переможцем у першому турі експерти вважають Юлію Тимошенко. Я абсолютно погоджуюсь, що основний двобій, звичайно, відбудеться між Тимошенко і Порошенко. І я думаю, що більшість, що вибори президентські і наступні парламентські, вони будуть проходити в тій парадигмі, які зараз відбуваються в ОТГ. Тобто, з одного боку, буде шалений адміністративний тиск. Ми бачимо, що з 2014 року в цьому плані влада тільки прогресує. Якщо ми подивимося на результати ОТГ, де Батьківщина все ж таки перемогла, слід визначити, що її механізм, її менеджмент, він більш ефективний. Вибори до ОТГ відбулися 29 квітня. 29 квітня в 40 громадах, об'єднаних територіальних громадах, були вибори. Ці вибори були дуже знакові, тому що це останні вибори об'єднаних територіальних громад перед великими виборами президентськими і парламентськими. І, по суті, це була велика репетиція того, чи будуть вибори чесні, президентські і парламентські, чи буде влада діяти демократично. Зі слів народного депутата, вибори повинні були проходити в 200 ОТГ, натомість їх було всього 40. Як і на попередніх місцевих виборах в ОТГ, Батьківщина вибрала перемогу попри тиск і застосування адмінресурсу, наголошує політик. Саме зараз, на цю хвилину, підведено 100% результатів виборів. У нас, у партії «Батьківщина», є 40 протоколів з мокрими печатками, з підписами, на базі яких ми порахували результат. І ось цей результат. Від партії «Батьківщина» обрано 277 депутатів, від партії президента – обрано 212. За інформацією експертів, підсумки виборів в ОТГ демонструють, що Батьківщина рівномірно здобуває перші місця як у прифронтовій зоні, так і в центральній і західній Україні. На нові обличчя у президентських виборах розраховувати не варто, наголошують експерт-аналітики. Та якщо вони і будуть, то це будуть усього-навсього свіжі обличчя. Що говорити про нових лідерів? Я б не називав політичних нових лідерів, я б не називав цих політичних лідерів новими. Не приходять в політику нові люди, не звідки. Відповідно, я б взагалі відходив від такої тези «новий політичний лідер», а свіжий. Так, українці потребують свіжості, але чи ця свіжість виграє у звичці українців все ж таки голосувати за те, за кого не звикли, ну це теж дуже велике питання. Нагадаю, обирати нового президента України ми будемо навесні 2019 року. Громади, що об'єднуються навколо обласних центрів, не мають бути більшими за міста обласного значення. Про це говорили народні депутати, які приїхали на Закарпаття, аби поспілкуватися з громадами потенційної Холмківської ОТГ. В подробицях Тетяна Легеза. Народні депутати зустрілися з громадами сіл Холмку, Сторожниці та Тарнівців, які вимагають визнати їх об'єднання в ОТГ законним. Прикро, що ми всі живемо сьогоднішнім днем, а треба думати про те, що буде завтра. А завтра постане питання залучення інвестицій, створення нових робочих місць,
просторового певного розвитку, певні інфраструктурні, культурні об'єкти. Це все треба буде десь будувати для того, щоб забезпечити людей, які живуть і тут в місті, і в обласному центрі, і навколо. А це все можна зробити за рахунок агломерації. Самі ж народні обранці кажуть, цю ситуацію потрібно вирішувати різними інструментами. Якщо у нього, як у голови обласної державної адміністрації, є аргументовані аргументи, чому він не погоджує це об'єднання, він повинен їх просто запропонувати. Бюджет децентралізації дає чимало можливостей для громад. Ця реформа дозволить не тільки розвивати саму громаду як таку, але й покращити якість життя самих громадян, а відтак зменшить масові виїзди за кордон. Дає міцні і збалансовані в широкому розумінні цього слова, об'єднані територіальні громади. Там немає, власне, і сепаратизму, там немає і відтоків робочої сили за кордон, тому що громада зацікавлена в тому, щоб жити і розвиватися в сталому середовищі. Утім, говорячи про об'єднання у територіальні громади, не варто забувати, що Закарпаття – єдина область України, яка досі не має перспективного плану. Ну і далі ще одна інформація, яку ми не могли оминути у випуску 11 травня. В Хусті сталася жахлива трагедія. Бетонний стовп впав на півторарічну дитину. Усе сталося близько 11-ї години дня на вулиці Небесної Сотні, колишня Гвардійська. Водій на лісовозі зачепив електричні дроти та вирвав залізобетонний стовп, який впав на тротуар. За трагічним збігом обставин, саме там у той час проходила жінка з дитиною, яку везла у візочку. Дитина померла по дорозі до лікарні. За фактом аварії у поліції розпочали слідство. У водія взяли зразки крові, які направили на експертизу. Наразі слідчі Хуського відділку поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого. Вирішується питання про обрання водієвої міри запобіжного заходу. ПрАТ «Закарпаттяобленерго» також надало роз'яснення з приводу нещасного випадку. На підприємстві проінформували, що бетонний стовп, який упав через те, що його зачепив маніпулятором лісовоз, не належить товариству, тобто не є електричним. Поліція встановила особи нападників на прикордонника. Як ми вже повідомляли, 9 травня з'явилося повідомлення Держприкордонслужби, у якому йшлося про примусові дії щодо прикордонника з боку невідомих осіб. Його вкинули в багажник автомобіля та вивезли до ріки. Там йому погрожували і сказали, щоб не ліз, куди не треба. Потерпілий 29-річний житель Рахівського району звернувся до поліції. Наразі двох жителів сусідніх сіл затримано. Їм повідомлено про підозру вчинення кримінальних правопорушень. Як звітують в поліції, конфлікт розпочався зі словесної перепалки біля сільради. Тоді місцевий, довго не думаючи, вдарив прикордонника по голові. Кілька його товаришів допомогли завантажити потерпілого в багажник. За фактом правоохоронці відкрили одразу два кримінальні провадження та оголосили чоловікам підозру. Один за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України – це є погрози працівнику правоохоронних органів, а також частина 2 статті 146 – це є обмеження чи позбавлення волі людини проти її волі. Якщо провину чоловіків доведуть, ті можуть сісти до в'язниці на строк до 5 років. 55 стрільців з міста Мукачева та району вже у відправному пункті готові поповнити лави Збройних сил України. Левова частка з них служитиме у Нацгвардії та прикордонних військах. У середині та наприкінці травня в Мукачівському об'єднаному військкоматі заплановані ще 2 відправки, тож наразі працюють над формуванням їх складу. Варто додати, ситуація з набором у Мукачівському районі краща, ніж у місті. Зв'язано з тим, що трохи законодавча база не регламентує на даний час проведення механізму оповіщення по місту. Якщо, наприклад, в районі є людина, інспектор ВОЗ, яка відповідає за роботу з призовниками і ведення військового обліку по місту, ситуація це, так скажемо, складна і ніде чітко не прописана. Тобто на даний час керівництво міста не може комусь наказати виконувати, наприклад, ті чи інші заходи. Ефективній роботі перешкоджає відсутність механізму відповідальності за наявку до військкомату. Також досить складно довести факт отримання повістки. До проведення набору залучають і поліцію, хоча тут свої обмеження у притягненні до відповідальності. Так, цього року всього на 4 осіб були заведені справи для притягнення до кримінальної відповідальності.
Затримали торгівця боєприпасами. Співробітники СБУ спільно з поліцією викрили мешканця Ужгородського району на зберіганні та збуті боєприпасів. Його затримали в одному з міських парків під час спроби продажу гранати РГД-5 із запалом. Під час огляду помешкання зловмисника оперативники вилучили ще одну гранату РГД-5. Тривають невідкладні слідчо-оперативні дії. На Виноградівщині автомобіль без водія в'їхав у приватний двір. У селі Велика Копання водій, що припаркував авто біля поста поліції, просто забув поставити його на ручні гальма. І машина, простоявши хвилин 20, раптом самостійно рушила. Один з поліцейських вибіг на переріз автівці, намагаючись її зупинити, але не встиг. Самовільний рух автомобіля зафіксували камери відеоспостереження. В Україні сповільнилося зростання цін. Інфляція на споживчому ринку у квітні сповільнилась до 0,8% після зростання на 1,1% у березні, 0,9% у лютому і 1,5% в січні 2018-го. Про це повідомила Державна служба статистики. За даними Держстату, з початку року ціни зросли на 4,5%. Зокрема, на споживчому ринку у квітні ціни на продукти харчування і безалкогольні напої виросли на 1%. Найбільше подорожчали овочі. Від 1 до 2,5% підвищилися ціни на м'ясо і м'ясопродукти, хліб, безалкогольні напої, макаронні вироби, рибу та продукти з риби. У той же час подешевшили гречана, крупа, яйця, молоко, сало, фрукти та цукор. Кабінет міністрів збільшив посадові оклади мера міста головам обласних рад та їх заступникам. Відповідне рішення ухвалено на засіданні уряду в четвер без обговорення. Повідомляється, що згідно до проекту постанови посадовий оклад міському голові Києва і головам обласних рад встановлено у розмірі 15,5 тисяч гривень. Крім того, мери міст з населенням понад 1 мільйон осіб отримуватимуть по 12 200, а головам інших міст, залежно від їх групи, підняли оклади до 10-12 тисяч гривень. На два автобусні маршрути номер 12 та номер 13 виконком Мукачівської міської ради оголосив конкурс. Засідання конкурсної комісії відбулося 11 травня в Малому залі міської ратуші. Тож, чи вдалося знайти перевізників на ці маршрути – дивіться далі. Всього одна заявка на маршрут номер 12 митрополита Володимира Івана Франка, а на номер 13 Юрія Гойди Климента Тімірязєва – жодної. Такий перелік перевізників, допущених до участі в конкурсі на перевезення пасажирів у місті Мукачево, який оголосили місяць тому. Прийняли рішення провести конкурс з 12 маршрутом. Виграв його перевізник Габона Мирослав Янушович. Він буде перевозити 12 маршрутом пасажирів у Мукачеві, а на 13 ми будемо знову об'явимо новий конкурс. Договір буде заключений із перевізником терміном на один рік. Спробували розібратися, чому така низька активність перевізників. Немає пасажирів. Пасажирів на той не буде, він не може заробити на солярку, він не буде їхати. Перевізник, влада повинна теж над цим подумати, значить пустити якийсь муніципальний транспорт або ще щось, тому що невигодно там, де невигодно, де хазяїн не може заробити на запчасті, от, і на солярку, там він не буде ставити свій маршрут. На маршрутах працювати важко із-за заторів, що погано зроблені знаки, розмітки, затори оці мішають, що не вистачає, мінімум два моста ще через латорицю, а так все терпімо. От. З людьми проблем нема, проблема на дорозі. Вся зарплата має цінитися майбільше 12-10 тисяч. Роботи не є, та що мушу робити? 4. А там кого? Там нема кого возити. Дадуть троєчку дадуть, а чи двоєчку, чи буде желаючий. А там хто? Там нікого нема, що там. Пустий автобус, от зараз побачите, 12, коли прийде, вона приїде пуста. Вона що із центру везе на генерала Петрова, якщо двойки нема. Чи звідти везе в центр? От і все. Це старі автобуси. Капітальний ремонт йому зробили цьому автобусу. Я вижу, що буде через 10 років з тих автобусів зелених. Чи він взагалі буде їздити? Щоправда, аргументи з цього приводу самих підприємців та чиновників дещо розбігаються. У нас курсують нові гарні технічно облаштовані по-сучасному автобуси, так називаємо зелені. І вони мають
Перевага в тому, що якісно забезпечують перевезення. Не всі мають можливість забезпечити такі умови, і, можливо, з цього це трошки затратно. Один з членів комісії поцікавився, чому на вулиці Каменського маршрутки порушують графік. На початку було 5 маршрутів, які йшли по вулиці Каменського. На прохання жителів вулиці Росвійгоцького, а там, ви знаєте, зосереджено дуже багато житлових будинків, це великий житловий масив. Тому попросили, щоб ми туди пустили якийсь рейсовий автобус. Було прийнято рішення, один із маршрутів, це був маршрут номер 2, пустили не по Кам'янську, а пустили його по Росвійгоцькій. Підняли на засіданні комісії питання перевезення школярів. Адже наразі не всі забезпечені учнівськими картками. Крім того, у пільговиків за наявності пільгової картки водії маршруток вимагають ще й посвідчення. Поки що реально отримали картки учнівські ті особи, які мають право на пільговий проїзд. Це дає їм змогу їздити в наших зелених комунальних цих маршрутках, але одночасно ніхто у них право на дану пільгу не забирав. У них так само лишаються їхні посвідчення, їхні інші документи, якими встановлено це право на пільгу, якими вони можуть користуватися і в решті автобусів. Чи не можна повідомити всіх перевізників, щоб не створювали проблеми, щоб дитина не несла посвідчення інваліда з собою і так далі, і так далі? Соромно за наших громадян міста. Вони беруть карточку своєї мамки, бабки, йдуть, користуються, а бабка бере пенсійне від посвідчення, показує його, теж користується, розумієте? Іде такий, і втрати перевізника великі економічні за те, що ми надали чесну пільгу громадянам, а вони деколи не дуже чесно до цього відносяться. Нагадаємо, з 7 травня проїзд міськими автобусними маршрутами, як на комунальних, так званих зелених автобусах, на купівлю яких витратили 50 мільйонів гривень, це кошти платників податків Мукачева, та за рахунок яких вони і обслуговуються, а також на приватних, збільшено до 5 гривень. Український фермер втрачає 1000 доларів з гектару через мораторій, вважають експерти. Відсутність гарантій власності для фермерів призводить до того, що вони відмовляються вкладати багаторічні культури з більшою доданою вартістю. В сільському господарстві переважають однолітні культури – соняшник або рапс, які найбільше виснажують землю. Експерти вважають, що саме через мораторій, який діє в Україні з 2002 року, фермери відмовляються від довгострокових інвестицій, адже побоюються, що з ними не продовжать договори оренди. Поліція розшукує неповнолітнього хлопця. До правоохоронців із заявою про зникнення сина Дмитра Химиженця звернувся 42-річний мешканець села Макарєво Мукачівського району. Чоловік повідомив, що його неповнолітній син пішов з дому і не повернувся. Як вдалося з'ясувати, правоохоронцям востаннє бачили хлопця 14 квітня у Хусті за місцем проживання його колишнього однокласника. Особливі прикмети хлопця – зріст 165 сантиметрів, худорлявої цілобудови, волосся світло-русяве, очі сірі, на чолі має невеликий рубець. Був вдягнений у сіру куртку, сині джинси та сині кросівки. Поліція звертається до всіх, кому відомо місце перебування неповнолітнього Дмитра Химишенця, повідомити про це до відділку поліції або за телефоном 102. Правоохоронці розшукують 37-річну жінку, яка ще 6 травня пішла з дому і не повернулась. Закарпатка проживає в селі Минай Ужгородського району. За інформацією, вона планувала їхати у Мукачево. Я зустрічався з подругою. Всі, з ким вона мала зв'язок, всі, я з усіма зустрічався, з усіма переписався, зізванювався. Ніхто її не бачив з того часу, от останній. Виходить, що я останній, хто її бачив взагалі. Ми обзвонили її лікарні, і морги, ну, всюди, де могли вона попасти, і ніде не було. І Ужгород, і Мукачево обзвонили. Поліція задіює всі сили для того, щоб знайти цю жінку і повернути її додому. Поліція звертається до всіх, хто може володіти інформацією, яка допоможе в пошуках, звертатися або в Ужгородське відділення поліції, яке знаходиться в Оноківцях, або в Ужгородський відділ поліції, який знаходиться в Ужгороді на Гагаріна, або просто телефонувати на лінію 102. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, споживання алкоголю в Європі, в тому числі Німеччині та Росії, неухильно знижується. Втім, обсяг споживання етилового спирту дуже сильно відрізняється від країни до країни. Найменше його споживають в країнах Південної Європи, а найбільше в країнах Східної Європи. Найбільше п'ють в Литві. Досить високі показники споживання алкоголю в країнах, що межують з Німеччиною – Австрії, Бельгії та Чехії. Якщо вірити статистиці ВООЗ, в рік тут випивають більше 12 літрів чистого алкоголю.
Всесвітня організація охорони здоров'я нагадує, що алкоголізм є однією з найбільш поширених причин передчасної смертності. Один з найбільш ефективних способів зниження споживання алкоголю – підвищення цін на алкогольну продукцію. У Тячії відбудеться чемпіонат України за версією Української федерації змішаних бойових мистецтв. Боротимуться учасники усіх вікових категорій. Географія спортсменів вражає. До маленького міста з'їдуться найкращі борці з різних куточків нашої країни та з-за кордону. Перед початком змагань з організаторами поспілкувалася Олександра Балох, тож вона готова вже розповісти усі подробиці. Змішані бойові мистецтва як вид спорту існують вже давно. В Україні змагання проводяться на професійному рівні. Про це кажуть організатори чемпіонату України за версією Української федерації змішаних бойових мистецтв, що відбудеться у Тячеві. За словами голови суддівської колегії федерації, одна з основних цілей – розділити професійний та аматорський рівень у бойових змішаних мистецтвах. Дати можливість юним спортсменам, також спортсменам-аматорам заявити про себе і перевірити свої сили. І перевірити все те, чому вони навчилися за рік. Географія учасників чемпіонату у Тячеві вражає. До міста з'їдуться найкращі борці із різних куточків нашої країни та з-за кордону. Будуть присутні у нас гості з Словакії, приїжджають. Також по професійних турнірах будуть бійці з Узбекистану, з Білорусі і наші українці. Ну, наші за бій за титул чемпіона буде наші самі кращі бійці, які рахуються на Україні в своїй ваговій категорії. Вони будуть битися за титул чемпіона України. А проводитимуть чемпіонат у Тячеві за такою системою. Взагалі всі наші заходи будуть проводитися за системою олімпійською, тобто програв вилетів. Спортсмени будуть розвиватися по вікових групах, по вагових категоріях і проводитися будуть змагання на виліт. 10, 11, 12, 13 років діти б'ються 3 раунди по 1,5 хвилини з відпочинком в 1 хвилину. 14, 15, 16, 17 – 3 раунди по 2 хвилини і дорослі б'ються 3 раунди по 3 хвилини. Розповів головний суддя і про заборонені прийоми, які будуть враховувати під час бою. Заборонені удари головою, ліктем, коліном в голову, заборонено бити взагалі. Дозволені удари руками, ногами, удари коліном в корпус, різноманітні кітки, больові, задушливі прийоми. Що стосується дітей, то в положенні лежачи бити в голову заборонено тільки по тулубу. У дорослих можна добувати лежачого суперника. За словами організаторів, на відвідувачів чемпіонату чекають видовищні бої. Про це запевняють і самі учасники. Спортсмени кажуть, боротимуться тільки за перемогу. Ми хорошо натренувалися, щоб показати хороший результат. Я хочу показати хорошу техніку, то, що я наработав за всі ці дні, як я підготувався. На самом деле я сильно очень готовился, хочу выиграть. Нових вражень, перемоги. Прежде всего, я нових ощущений, емоцій, мені очень интересно. Я ще не пробувала в такому участвовать, я участвовала по борьбе только, это будет для меня впервые. В 12 лет я выиграл первый чемпионат Украины, в 15 лет я выиграл второй чемпионат Украины. Зараз третій чемпіонат України, теж хочу виграти. Власне, бої в усіх вікових категоріях розпочнуться уже 12 травня. Учасники та організатори чемпіонату обіцяють, змагання пройдуть на найвищому рівні. Цілий місяць без дощу. Цьогорічний травень синоптики по праву вважають аномальним. За їх словами, така погода тримається через антициклон, який панує над Центральною Європою та є незвичним для цієї пори. Тож, коли нарешті чекати опадів, мої колеги розкажуть. Вже майже місяць, як закарпатці насолоджуються справжнім літом, незважаючи, що на календарі тільки травень, в області спостерігається спекотна сонячна погода. Причина цьому – антициклон, який вже декілька тижнів панує над Центральною Європою. Його дія провокує високі температурні режими та мінімальні опади. Це було викликано антициклоном, який панував над Європою, над Україною. Він був заблокований північними циклонами з Атлантики, з Північної Атлантики, з Середземномор'я і не міг нікуди дітися, так просто говоря.
Тому постійно за цей період ми мали таку суху сонячну погоду. Аномальна весна цього року навіть побила рекорд. За словами синоптиків, 4 та 5 травня в області була зафіксована найвища температура цього періоду, починаючи з 1945 року, а саме 31 градус вище нуля. Все це, безперечно, спричиняє найвищий рівень пожежної небезпеки в екосистемах та сміттєзвалищах краю. За словами рятувальників, цього року таких пожеж вже відбулося більше 250. Синоптики нам обіцяють кожного практично дня високий та надзвичайний рівень пожежної небезпеки і спекотне тепле літо, крива надзвичайних ситуацій пожеж, в тому числі в екосистемах, піде вгору. В найближчі ж дні ситуація зміниться. Зі сходу на Закарпаття насувається циклон з Чорномор'я, який принесе із собою короткочасні дощі. Щоправда, за словами синоптиків, вони носитимуть локальний характер. Що ж до температур, то вони коливатимуться в межах 20-25 градусів тепла. Вночі будуть грози, будуть короткочасні дощі. Вони будуть продовжуватися ще 10-го, але лише місцями по області. Тобто вони будуть носити такий локальний характер. Триватимуть опади впродовж двох наступних днів, після чого знову очікується сонячна погода із підвищенням температури повітря до 28 градусів тепла. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Вражаюче бездоріжжя, коли чекати на ремонт. Полуничний сезон. Смакота на городі. Це вся інформація на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До зустрічі.